Політолог Олександр Лазарєв. Але, як бачите, крісла спочатку порожні. Сподіваємося, що вони якимось чином владнають ситуацію з корками на дорогах, київських дорогах. І приїдуть такі, ми з ними поговоримо. А зараз поки що говоримо про таке. В Україні зросла кількість людей, незадоволених діями Зеленського. Депутата від «Слуги народу» ледь не побили на окрузі. Суд закрив справи Вілкула і Колеснікова. В Україні за кілька місяців на кілька пунктів зросла частка тих, хто не схвалює дії президента Володимира Зеленського. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. За даними соціологів, роботу Зеленського на посаді президента нині схвалює 47%. А було раніше було 62%. Не схвалюють його діяльність 40% опитаних. А було 25%. Зросла також частка тих, хто негативно ставиться до Зеленського. Опитування проводилося з 21 по 25 лютого цього року. Для дослідження опитали 1500 осіб віком від 18 років. Отож, ми маємо можливість черговий раз почути опитування, а ми бачимо, що вони якісь такими залпами вони йдуть, ці опитування. І ми бачимо, що якщо, скажімо, якесь одне соціологічне агентство опитує, то зразу через тиждень інші догоняють. Можливо, ймовірно. Я спілкувався з багатьма експертами, і вони стверджують, що часто, густо оці соціологічні контори, вони просто виконують завдання. Це так, як бізнес-проект. Тобто є людина, яка оплачує діяльність цих соціологічних служб, і вони просто видають результат те, який би хотів почути ймовірний спонсор тої соціологічної служби. Гаразд, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Руслан. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Пане Юрію, в нас зараз є можливість з вами трошки більше поговорити, бо тому що чомусь наші гості сьогодні нас проігнорували. Звісно, жарт, вони затримуються, але в нас є можливість, я вічно мріяв з Краснодоном поговорити трошки більше, ніж просто запитання. І от дані ситуації. Я вам вже можу задати запитання. Ви в нас ідете як народний експерт. Я вам задаю, пане Юрію, таке питання. На вашу думку, оцей психоз з обранням Зеленського, я теж піддався психозу, я теж за нього голосував, хоча більше голосував проти Порошенка, і теперішнє розчарування. Це природні явища, чи все ж таки Зеленський сам пришвидшує цей процес? Та ні, знаєте, Зеленський обіцяв багато. Люди після 5 років Порошенка устали просто. Ну, так вийшло, як вийшло. Ну, моя мисль така, що Зеленський – це просто кукла, а продовжує править Порошенка Україною з товаришами. Чому? Тому що він перед виборами змінив всіх суддів під себе. Аваков остался, кто у него, Геращенко и Шкиряк, консультанты. Вот. Даже вот сказать, я вот слушал Комаровского выступления, люди говорили там, что приехал автобус это. Мне кажется, это очередная провокация Авакова, чтобы снять немножко с Западной Украины. Там же все начиналось, вот эта байда. А они голосовали за Порошенко. Так что я считаю, что Зеленский всего-навсего оправит Сорос вместе с Порошенко. Все люди, вся военная, оборонпром под Порошенко так и остался, его люди. Вот Гончарук, это ж его тоже человек. Дякую. Пане Юрію, у мене тоді таке питання. Ви зачепили в статусі народного експерта, зачепили те, що зараз, по суті, пан Зеленський це є продовжувач справи Порошенка. Тобто з президента, так званого, так образно, партії миру, він стає президентом партії війни. При тому всьому ми бачимо, що загострення і у вас в Донецьку бухкає. Ми в курсі, я спілкуюся з тою стороною, своїми колегами-журналістами. Скажіть, будь ласка, якщо, скажімо, Зеленський продовжує справу Порошенка, а хто тоді взяв прапор Зеленського і продовжує справу партії миру? На вашу думку, звідти, так би мовити, з тимчасово непідконтрольної території? А, у нас? Ні, не у вас. Тут, в Україні, на вашу думку. Ну, ви знаєте, мені дуже подобається Рабінович.
Мне нравятся три Елены. Это Бондаренко, Лукаш и Елена Маркосян, которые открыто спорят с националистами. Ну, а так больше вот это вот за життя мне не нравится, я так думаю, потому что они очень так это не говорят правду. Так ви називаєте якраз прізвище тих, які зараз є в цьому пулі, ну, скажімо так, проєкту ОПЗЖ, опозиційної партії «За життя». Рабінович – це народний депутат від ОПЗЖ. Хоч з іншого боку, я з вами багато в чому погоджуюся, але на вашу думку, чи не буде оце, що зараз на місцевих виборах, скажімо, ОПЗЖ знову захопить місцеві ради, сформує свої більшості і буде вже знову чергове розчарування? Ну, я не могу за это ответить, кто его знает. Но у них есть, в крайнем случае, команда есть и хорошая программа. Дякую. І пане Юрію, до вас, як до народного експерта, наступне моє запитання. Скажіть, будь ласка, от ви цікавитеся новинами, які звідси приходять з цієї сторони фронту до вас. Ми знаємо, що є тенденція, коли навпаки, люди, які на тих областях, які межують з лінією розмежування, чи, скажімо, з російським кордоном, вони не цікавляться українськими новинами. Мене цікавить, скільки у вас відсотків, бодай серед ваших знайомих, близьких, родичів, цікавляться новинами з України? Ну, ви знаєте, я пенсіонер, я вже не працюю на шахті. От, тому у мене сильно... Много времени занимают украинские новости, я вам так скажу. С 6 часов вечера и до 24 часов ночи. Так что я не могу сказать, я сильно не общаюсь с друзьями сейчас уже. Вот это, потому что я сижу у телевизора, щелкая украинские каналы, которые остались. Там ZIK, News One и вот ваш канал. Но единственное, что... На остальных каналах меня заблокировали с моими вопросами. То, что я хотел донести правду, и на всех каналах, на остальных, кроме ваших, меня заблокировали. Я вам дуже вдячний. І я нагадую всім нашим дозвонювачам, що ми єдиний телеканал, який ви можете в будь-якій країні світу подивитися, бо ми є в супутнику, на супутнику, і ми пропускаємо в ефір всі Руслан, дзвінки. Руслан, да-да. Руслан, я ще хотів... Запитання таке дати. Я когда-то вспоминал Елену Бойко. И я недавно узнал, не знаю, вы знаете, ее готовы отпустить под заставу около 200 тысяч. Я знаю. Но у нее нет денег. Помогите ей как-то, сделайте что-нибудь. Хороший человек. Я вам серьезно скажу, пане Юрій, я спілкуюся напряму з Ангеліною, це донька Олени Бойко. В неї прізвище по суду проходить як Віщур. І я вам скажу, що вона сама розмір застави 168 тисяч гривень, це, по суті, мінімальна зарплата, але дійсно вона не має, як її заплатити. І це проблема, і це, до речі, показує те, що вже ніби нова влада, новий президент, нова Верховна Рада, нові міністри, кабінет міністрів, а виходить так, що знову переслідують з журналістів. Бо тому що в мене теж, пане Юрію, щоб ви знали... У мене 10 числа, 10 березня суд. Суд в Коломиї. У мене буде перше жінне розслідування йде по суті справи. І де прийдуть ці всі, там, тільки мене, свідки сторони обвинувачення з прокуратури, і будуть знову мені казати, чи, що я ворог народу, і що я там державний зрадник. Гаразд, пане Юрію, я щиро вам вдячний за вашу активність, за те, що ви цікавитеся новинами. І на завершення буквально коротеньке питання. Але чесно, чи вірите ви, що Донбас може вижити без України, а Україна зможе вижити без Донбасу? Ну, я лично вірю, я за себе відповідаю. Я вірю, але не знаю, простити Україні за те, що вона 6 років вбивала наших дітей і жінок, я, наприклад, не зможу. Дякую. Нехай сумна відповідь. Вона мене не втішить, але це правдиво. Дякую вам за щирість.
А ми нагадуємо нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки абсолютно безкоштовні. І як ви переконалися, ми єдиний телеканал, який пропускає дзвінки з тої частини України, яка є тимчасово непідконтрольна столичній київській владі. В нас ще є один дзвіночок. Доброго вечора в прямому ефірі. Добрий вечір. Це Віктор з Харківщини. Руслан, я, ти знаєш, маю к вашій програмі симпатію і по тому дуже за вас волнуюся. Поэтому хотів би вас застерегти одноминучі розочарування, яких вас ожидають, поки ви не виділяєте внимання тим вибраним направленням. А так, взагалі, хоч ви голосували за Єленського, але розочарувались, я не голосував. Ну, я його підтримую, думаю, саботаж він тут витримає. І ви передивитесь своє направлення. Я вам дякую, але, будь ласка, можна від вас запитання? Я його передав щойно, це запитання пану Юрію, теж нашому додзвонювачу, який з Краснодону дзвонить. І він, причому, регулярно дзвонить, він теж фанат нашої програми, і він любить спілкуватися теж із експертом, задати їм питання. Можна вам задати запитання, стосовно яке я задав йому наприкінці, але теж хочу від вас щиру відповідь. Ви вірите, що Україна зможе бути без Донбасу, а Донбас виживе без України? Я б шире сказав. Як перестануть наші місні кожен тут дуркувати або задумаються, не тільки Донбас, не тільки, як кажуть, Польща, Білорусія і все інше, должно соєднитися в одному. Дякуємо вам. Без російських ідей, понятно? Добре. Дякую вам за вашу активність. А от що я хотів би ще додати, вибачте. Будь ласка, ви ще в ефірі. Добавити. Я що хотів сказати. Наше телебачення план по землеустройству виповнило. Хотілося б вам предложити, щоб ви більш просвітительно включалися в програми проводити. Як ви насчет цього? Дякую. Ми всі ваші зауваження, ми до них прислуховуємося, і ми теж, повірте, у нас дуже багато є заплановано проєктів, абсолютно нових, і які приречені на набирання аудиторії, приречені на виграш, і приречені на те, що вони вам обов'язково сподобаються. А в нас зараз нарешті з'явилися наші гості, поки ми з вами спілкувалися телефоном. Це Ірина Поламар, громадський діяч, і політолог Олександр Лазарєв. Я розумію, не виправдовуйтеся, розумію зараз корки, четвер і п'ятниця – це так званий ісход, екзодус по латині, це по Біблії є, як то кажуть, вихід по Старому Завіту. Ну, ніби розв'язки, Шулявський міст, тому подібне, але щось воно ніяк в нашої влади, міської, муніципальної влади, щось не дуже вдається. А зараз ми якраз переходимо до наступної теми і обговоримо її вже з нормальними, повноцінними експертами, а не тільки дзвінки від народних експертів, тобто дзвінки в студії. Отож, йдемо далі. На Дніпропетровщині люди ледь не побили свого депутата. В селищі Богданіка відбулася зустріч місцевих мешканців із депутатом-мажоритарником від партії «Слуга народу» Романом Каптєловим. Про ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук написав колишній політик Ігор Мосійчук. За його словами, Каптєлов без урахування побажань своїх виборців хоче змінити межі об'єднаної територіальної громади. Люди обурилися цим фактом і майже годину не відпускали депутата із зустрічі. Каптєлов викликав поліцію і правоохоронці вивели його з приміщення. Свої версії події розповів також і Роман Каптєлов. У Фейсбуку він написав, що людей на зустріч звезли за вказівкою голови громади. І саме він, цей голова територіальної громади, налаштовував людей проти депутата. За даними ЗМІ, Роман Каптєлов належить, так нелегально, в Верховній Раді до так званої групи Ігоря Коломойського. Це всередині партії «Слуга народу». Є там група «Соросят», є група Авакова-Коломойського, і є відповідна група «95-й квартал». Так от він належить до, називають її лагідно, група «Бєні». У парламенті він, зокрема, голосував, це увага, за ліквідацію профспілок. Тобто це явно політик правої, а не лівої орієнтації. Послухаємо.
Нагадую нашим глядачам, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Отож, пані Ірино, я цураюся всіх тих європейських течій, що треба рівність обов'язково. Я, якщо є жінка, я в першу чергу надаю жінці слово. Пані Ірино, зважаючи на те, що зараз пішов певний психоз, і оця ОТГ, яка йде в розряді адміністративної реформи і в розряді того, що дійсно хочуть, щоб були об'єднані територіальні громади, і дехто бачає, багато людей бажають тому плюс і справжню децентралізацію, коли люди відчувають себе хазяєвами на своєму містечку, селищі чи об'єднані сіли. Але от таке, коли, скажімо, депутату, народному депутату, чуть не зробили народну, всенародну прилюдну люстрацію. Да, ну, когда я была на собрании, где приезжали все головы ОТГ украинские, ну, в общем, вся Украина приезжала, это было собрание глав ОТГ, и все говорили в один голос, что эта реформа антинародная. Почему? Потому что, к примеру, если объединить в одно ОТГ село, район, город, да, то, к примеру, у города будет больше голосов, больше народных депутатов, и тогда решения будут приниматься не в пользу там, мелких сел, а в пользу больших, к примеру, там, районных центров. Да, и тогда мелкие села будут исчезать. Вот, и поэтому я так понимаю, что люди не зря вот сейчас кричали «ганьба», потому что как раз вот в этих селах и сосредоточен земельный банк, земли сельскохозяйственного предназначения. Вот все то богатство, которым обладают наши фермеры, наши сельские жители. Вот. И... Можно вам такое дополнить прямое запитание? Вы прихильник ОТГ? Объединенные территориальные громады. Я прихильник ОТГ, но нужно к этому идти очень поступательно, очень медленно и очень дуже вываженно. Почему? Потому что для того, чтобы объединяться, нужно договариваться, и нужно находить общие какие-то знаменатели, и нужно делать так, чтобы каждой стороне и мелкому, и маленькому селу, ну, думались, и большому люди... центру было выгодно и удобно. Вот. Ну, дивіться, домовились люди, зібралися. І так виходить, що там мають оголосити, бо є порядок, коли вони оголошують вибори до об'єднаної територіальної громади, а голова, діючий чинний голова сільської ради, зрозуміло, який вже, можливо, не один термін, я не знаю, який там голова, не знаю його прізвища, але я знаю, що така тенденція по всій Україні. Да, потому что в Европейском Союзе, к примеру, вот эта реформа объединенных территориальных громад, она происходила около 30 лет. В Украине хотят это сделать в турборежиме в течение скольких там, за 20 года, років, да? Нагадаю вам, за 20 років в Украине зникло 651 село. Да, осталось 27 тысяч, около 27 тысяч. И с такой тенденцией они будут уходить и уходить в историю. Я дякую, зараз перервемся, да. У нас есть телефонный звоночек, у нас приоритет перед дозвонювачами. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер, Руслан. Я приветствую ветеранов демократического движения в вашем лице, юных демократов. Очень толковые ребята у вас в студии. Руслан, не кажется ли вам и вашим партнерам, что власть перестала быть сакральна, быкует, страна валится? Ну вот прокомментируйте мою позицию. Дай Бог здоровья всем. Андрей. Дякую. Ну, це трошки не в тему, але ми все одно потім перейдемо до ОТГ. Зараз, будь ласка, я дам йому можливість відповісти нашому дозвольному. Так, я хочу відповідати зрителю. Він дійсно прав, що власть перестала бути сакральною. І взагалі саме поняття власті, і сама навіть категорія власті зараз повністю нівелюється тими людьми, які к ній прийшли. Візьміть от недавній інцидент з міністром юстиции Малюской, если не ошибаюсь, так его зовут. То есть сфотографировался перевернутый? Тот, который перевернутый, фотографируется. Тот, который с ногами сидит на столе. Тот, который под столом это без ног сидит. Хайп не хайп. Есть место для хайпа, а есть место для государственного управления исполнительной власти. Если человек управляет целым министерством, он не может себе позволить такого рода действия. Александр, министр – это политическая фигура. Он политически пострадает. Неважно, неважно. Он уничтожает действительно понятие сакральности власти. Когда население смотрит на такую власть в лице этого моллюски, когда население смотрит на депутатов «Слуги народа», которые два слова не могут связать, которые не понимают, о чем они говорят, население перестает воспринимать власть
как механизм, который должен регулировать жизнедеятельность этой страны, которому можно доверить. Пане Олександре, уточнюючи запитання. От, в зв'язку з тим, що буквально вчора пан Малюська був присутнім, не знаю, яким його занесли, напевно, заради піару, на найбільшому за часи Незалежної України знищенню там 40 тисяч літрів, здається, чи пляшок контрафактної горілки, алкоголю. То він там прийшов, і мені здається, що піар, який він там вчора отримав, він буде набагато перевищувати антипіар, який він фотографував виключно для так званого офісного планктону, для мешканців соцмереж, для диванної сотні, які в основному воюють у Фейсбуці. Мені здається, що більшість людей, вона ж не живе у Фейсбуці, і коли вони побачать сюжет, о, дивися, бореться за чистоту нації, за здоров'я нації, знищили горілки стільки контрафактної, від якої, до речі, щороку в Україні лідирує від смертей, від отруєного, від сурогатного алкоголю. Ну, видите, на фоне всего это, возможно, может быть неким маленьким просветом. Но поведение этого человека, оно невербально видно даже на камерах, не обязательно в Фейсбуке. То есть по нему видно, что он недостоин занимать пост міністра юстиції. Дякую. І ми з вами обіцяли, переходимо до обговорення, власне, тої теми про ОТГ. І скажіть, будь ласка, ну, ми ж розуміємо, що зараз по Україні йде таке, що є бюджетонаповнюче підприємство, воно, як правило, в селищі, і довкола нього ті села кучкуються. Маленькі села ніхто не хоче, бо тому що вони завідомо збиткові, вони депресивні, і на них ставлять таким чином ОТГ-хрест. Як далі тоді зупинити, скажімо так, відтік нас молодого, а і не тільки молодого населення, з населених пунктів, коли треба ніби і децентралізацію робити, але при тому всьому ми розуміємо, що сіл в Україні ще на кілька тисяч зменшить за кілька років. Я вам більше того скажу, це дуже всі взаємозв'язані поняття. Якщо взяти, наприклад, воплощення ринку землі, це, кстати, зв'язано з ОТГ і зв'язано з уменьшенням кількості сіл і сільських жителів. То есть мы, в принципе, можем получить эффект, который получила Бразилия там 60-х по 80-е годы, когда свыше 20 миллионов населения именно сельских территорий потеряло свои земли, потеряло рабочие места и было вынуждено концентрироваться вокруг больших городов. Так появились фавелы вокруг Рио-де-Жанейро. Если у нас проведут земельную реформу в таком виде, в котором ее хотят провести, они специально все подгоняют под это. Люди потеряют землю, люди потеряют рабочие места, потому что автоматизация, ни одна транснациональная корпорация не заинтересована в том, чтобы брать наших сельских жителей на работу, ни одна транснациональная корпорация не заинтересована в развитии инфраструктуры, там, кроме вывозной инфраструктуры. Но это они сейчас в концессию все получат, то есть они ничего развивать не будут. У нас это все есть чуть-чуть, где-то подлопичат, и все будет работать. А все остальное просто потеряют смысл. Школы, больницы и любые рабочие места, которые могут быть. Дякую. Я вот, власне, хотел запитаться не стільки за то, что втратится социальная сфера, яка є там ФАПи, вони, по суті, вже зникли, там, тому що взагалі роблять тільки опорні, так звані опорні лікарні. А до вас, як до фахівця, власне, по земельних питаннях. От ваш візові зачепив тему, що дійсно, коли буде ця норма, не дай Бог, звісно, про 10 тисяч в одні руки, і таким чином фермер не зможе викупити, і він не буде конкурентоспроможний, тим більше, що корпорації закордонні, вони не тільки генетично модифіковану продукцію використовують, ну, насінневі матеріали, вони ще, крім того, використовують, як правило, наживаються на монокультурах. Монокультури, вони не вимагають багато робочих сил, і дійсно люди втечуть з села. На вашу думку, як для України, яка аграрною лишається по замовчуванню, тому що відбулася, по суті, деіндустріалізація. По суті, в нас вирізали під металом всю промисловість, яка нам дісталася у спадок ще від Радянського Союзу. Які ще можуть бути перспективи, власне, ви як експерт поясніть, людям дайте просвіту в кінці тунелю, щоб люди, як можна стримати оцей відтік людей з населеного пункту, де вони, я не думаю, що вони дуже там жили, вони не розкошували, вони швидше виживали, але крайне вони мали хоча б трошки запаї і самі вирощували. Ну, когда ми вибрали нову власть, ми думали, що прийде нова власть, уберет реформи Супрун, уберет там реформи образування, не буде продавати землю, підтримує наших фермерів, да, підтримує кооперації, підтримує програми для підняття животноводческой отрасли, и наша страна заживет. Ну, потом еще, как говорится, возродит индустриализацию, возродит промышленность, и мы станем, как Украина, как страна, которая будет успешная и будет, в принципе, мировым игроком. Но такого не случилось. Ну, Яценюк сказал, что Украина может быть уникальной, как-то он так поединал слова, аграрная супердержава.
Причому тут, якщо аграрно, то як супер. Да. З іншого боку, мені цікаво, чим, скажімо, холдинг якісь поворочені тварини, це, наприклад, Даноша, поворочені свиней, може відрізнятися від миронівських курча, який теж, по суті, виснажує і там особливої зарплати найбільше і тому подібне. Ну, аграрна супердержава – це, я не знаю, я це видим ошибався, тому що аграрне государство не може бути успішним, тому що воно має бути аграрно-промисленним, прежде всего. Прежде чем вирощувати і продавати ресурс, нужно делать производство с добавленной стоимостью, а дальше продавать это на экспорт. Но у нас был выход, и у нас было предложение для нашего нового правительства. Мы предложили им программу по развитию кооперации. Это, значит, мелкие и средние фермеры организовываются в кооператив. Дальше они производят, к примеру, там мясо или молоко. Дальше они продают это на экспорт. И наша аналогия с израильским кибуцом. Да, и вы знаете, вот прежде всего эти фермеры, они бы стали богаче, они бы стали успешнее, они бы платили больше налогов, и Украина как страна была бы более успешна экономически. Также и мы с вами, как покупатели, мы бы покупали более дешевые продукты, более как бы качественный продукт, потому что эти фермеры бы производили его там, знаете, ну как бы своими руками, а мы бы убрали вот эту цепочку посредников. Вот. Но нас не услышали. Дякую. Мушу вас трошки перервати, бо у нас є пріоритет перед дзвонячими. Доброго вечора, ви прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Ігор, Дніпропетровщина. Я хотів би сказати, от перед виборами у нас почалася в селі, ремонт лікарні, ремонт школи. І перед виборами, председатель созвав колектив школи во главі з директором, коллектив больницы во главе с главврачом, предприниматели села, вот таких людей. И сказал, хотите, чтобы дальше был ремонт школы, больницы, голосуйте за Порошенко. Не будете голосовать за Порошенко, а будете там за кого-то другого, значит, ремонт прекратится. Поэтому я вам хочу сказать, надо смотреть, почему против Коптелова «Слуги народа» началось. Может, этот АТГ, председатель, свои шкурные интересы защищал, потому что одно село меньшее, правильно, как гостья сказала, пожирает другое, а село, оно тогда село, когда есть голова сельрады в том селе, понимаете? А не где-то там сельсовет, за печатью надо ехать за 30-40 километров, понимаете? Надо смотреть, что там кто закрутил. Дякую. Ви знаєте, ви мені нагадали, в нас є на Західній Україні, я ж сам з Галичини, на Західній Україні є навіть така приказка, коли от хочуть трошки якби підколоти, що типу людина якби хрунь, тобто він такого забитого села, то кажуть, він з села без сільради. Бо завжди, коли є сільрада, там висів прапор, і відповідно, ну, є така приказка, що він з села без сільради. Гаразд, ми йдемо далі обговорювати. Колишніх народних депутатів від партії «Опозиційний блок» Олександра Вілкула і Дмитра Колєснікова суд звільнив від кримінальної відповідальності, бо сплив термін давності розгляду справ. Вілкула підозрюють незаконні передачі в оренду кількох земельних ділянок, коли він очолював Дніпропетровську обласну адміністрацію. Що ж стосується Колєснікова, то за даними слідства, він на посаді глави Агентства державного майна сприяв незаконному відчуженню цехів оборонного підприємства, яке забезпечувало українську армію ракетами «Смерч» і «Град». В зв'язку з цим Генеральна прокуратура оголосила Вілкула і Колєснікова в розшук. Пізніше Жовтневий суд Дніпра відпустив екс-нардепів на поруки. Отож, пане Олександре, ми з вами розуміємо, що коли їм давали, попередня стаття була, яка передбачала 10 років термін давності, її перекваліфікували на статтю легшу, і таким чином зараз вони закрили за впливанням терміну давності. І зараз, крім того, дуже багато ваших колег-політологів говорять про те, що все ж таки Ахметов починає, як він колись домовився з Порошенком, домовлятися і з паном Зеленським, і це не випадково. Власне, закрили справи, це показують флажок, що ми з тобою мір, дружба, жвачка. Але я би хотів задати питання. От скільки міняється влад, президент помінявся, Верховна Рада, Кабінет міністрів, а судді дійсно так і не стали незалежними, незалежною гілкою влади? И не станут. И тут очень много интересных подтекстов вы подняли в этом вопросе, потому что государство у нас как-никак остается дальше олигархическим. То есть меняются олигархи. Тут же на Майдане, да,
Миллионеры стали миллиардерами и навпаки. Конечно, смена власти. Вот, например, там говорят, что Майдан – это революция. Но что такое революция? Это смена класса управления, когда угнетенный класс… Это глубокие изменения. Конечно, когда приходит угнетенный класс на смену класса угнетателей. А у нас получилась смена клана управления во время Майдана. То есть один клан поменялся другим кланом. Тот клан, который смели во время Майдана, начал договариваться с тем, который пришел, потому что терять бизнес он не захотел. Это логично, потому что для капитала первично это прибыль. Мы знаем формулу капиталистической системы. Деньги, товар, деньги плюс добавочная стоимость. И логично, что тот же Ахметов вполне возможно мог договариваться с Порошенко для того, чтобы сохранить свои активы. И более того, наверное, так и делал. То, что начало происходить потом, когда пришли новые олигархи к власти, которые стоят за новой властью, там в лице Коломойского, в лице Пинчука, в лице транснационального капитала, который, например, с тем же Ахметовым, ну, изначально не особо хорошие отношения были. Помните, когда-то Коломойский говорил, да, все в тендерах участвуют, а покупают... Не, ну мы знаем с вами, вы эксперт, вы знаете, что на самому партии регионе парни номера это были Ахметовские, не парни номера были, соответственно, от пана Бойко. Да, поэтому ситуация какова? То, что они сейчас начинают вот эти вот качели между олигархические, которые проявляются и в политической плоскости, это очередное подтверждение того, что публичная плоскость политики – это картинка. Реальная плоскость политики – это большие деньги. Дякую, у нас есть снова телефонный звоночек. Доброго вечера, вы прямо в эфире. Будь ласка, не мовчи. Добрый день. Добрий день. Добрий вечір. Так, нас вже стемніло. Добрий вечір. Це місто Коломия. Будь ласка, слухай Коломию. Я звідти, вся моя родина звідти родом. Скільки є молодих спеціалістів, закінчили юридичні заклади. Чому їх не беруть на посади суддів? Ми чуємо, що суд не вистачає спеціалістів, порожні судді. Чому провадять цей кошмар в суді старі спеціалісти, які у змові з криміналами, з прокуратурою, також з представником президента Глушков. Дякую, зрозуміло. Глушков, це він якби був головою районної адміністрації. Здається, Любомиру звали. Ну, я просто знаю, бо звідти моя родина з Коломиї. Але при тому всьому глядач задав дуже таке цікаве питання, яке, власне, продовження того, що ваш опонент казав. Питання про те, чому революція не стала революцією, а по суті просто зміна клану. Або ми знаємо чіткі характеристики, що повинна робити революція, які реформи і, власне, коли, і які стимули для цього мають бути. Ваша точка зору. Ну, смотрите, я хочу розказати нашому зрителю, от, не знаю, там по Коломии, я могу сказать по Украине, вот что происходило. 28 лет... До речи, если не секрет, звідки ви родом? Я з Вінниччини. Звідти и премьер-министр, и колишній президент. Я их не знаю, честно. Я с ними лично не знакома. И слава Богу, потому что я считаю их тоже злочинной владой. Ну что, смотрите, 28 лет подряд... Мы как получили независимость, мы думали, что... Я просто знаю, мои родители, папа, они все ожидали, что вот случится чудо, вот мы заживем хорошо, вот все будет у нас, наша страна станет успешной. Но почему-то мы каждый год скатывались все ниже и ниже. И каждый год мы теряли население миллионами, да, теряли как бы тот прожиточный минимум. На самом деле, что происходило? Во-первых, внутренние кланы, олигархические, которые просто разрывали нашу страну. И этому попечительствовали наша власть, которая была с ними в сговоре. Да? И внешние кланы. Но внешние кланы, они были далеко, и они как бы поддерживали немножко внутренние кланы. Далее, что происходило? Вот революция 2014 год. Уже не буду брать 2004, там, где был этот Майдан, там Кучмугеть. Берем 2014 год. Что было в 2014 году. Революция гидности, да, там волевыявление народа, там Янукович грабил бизнесменов и там отжимал бизнес. Ну, ясно, да. Саша стоматолог. Курченко, молодой олигарх, мы это в курсе. Да, но
такое, просто такой Майдан, такой взрыв, как это произошло? Да, естественно, люди были немножко, ну, как говорится, был накал в народе. Но плюс подключились еще и фонды, ну, и фонды внешнего контроля, и, как говорится, те внешние капиталисты, которые были заинтересованы в том, чтобы забрать ресурсы, там, наш украинский ресурс в виде земли, инфраструктуры, ну, стратегических предприятий. Да, Соросята. Это мы, кстати, с Александром мы это ввели понятие в телевидении, и, слава богу, нас поддержали, и теперь очень сильно раскручивают эту тему. И начинают расследование, там уже люди начинают узнавать правду, что на самом деле происходило. Так вот, происходило что? Вот эти фонды, к примеру, Сороса, это же благотворительный фонд, он вложил в Украину 5 миллиардов гривен с 95-го там, по 19-й год. А Джулиани заявил, что американцы вложили 5 миллиардов гривен, а вытащили с Украины 100 миллиардов, 70 миллиардов вытащили. Долларов, да. 70 миллиардов, значит, вытащили фонди, і 30 миллиардов вытащила злочинна влада Порошенка. Ну, тобто вони себе в біді не лишили. Я хотів би вас повернути до, власне, того питання, до Вілкула Молодшого, закриття справи по Вілкулу Молодшого і по Борису Колеснікову. Скажіть, будь ласка, ну, власне, ви як експерт, і в цій ситуації, коли, скажімо, Ахметов, ну, як олігарх, який, по суті, показав, що він вміє відмінно домовлятися з будь-яким президентом, з будь-яким кабінетом міністрів. Зараз він, по суті, тут поряд з нами закрив офіс на Волоській. По суті, вже такого, як опозиційний блок, поняття не існує. Частина перейшли до ОПЗЖ, друга частина розбіглися, як то кажуть, хто куди. І зараз олігарх Ахметов все одно планує бути на плаву. То, что мы с вами показали, ну, уже напрямую домовившись. Да, смотрите, вот этот вот внутренний олигархат, который есть в Украине, это, знаете, такие мелочь по карманам тырит, такая мелочевка, да, вот потому что тот внешний олигархат, который там за межами Украины, который просто хочет ресурс. Вот какой ресурс, каким ресурсом обладает Украина? Это земельный ресурс, 20% земли всего чернозема, который, всего запаса, который существует на планете. Это чернозем, это не нефть, это там не алмаз, это не золото, это именно чернозем. И, кстати, это самый ценный ресурс. Почему? Потому что там по всем прогнозам Организации Объединенных Наций, по всем прогнозам мир будет все чаще и чаще испытывать как бы нехватку почвы для нехватку почв, и в мире будет все чаще, ну, чаще и чаще. Вот, вот, я розумію, що це ресурс голода. Невідновлюваний, все нормально. Але ж ви знаєте, ви ж з Вінниччини, ви знаєте зараз, що обробляти землю хоче дуже мало людей. Більшість хоче просто віддати пає або, перепрошую, продати. Ви дуже сильно помиляєтесь. Я з Вінниччини, не тільки з Вінниччини, спілкуюся сьогодні, між прочим, був 30-й з'їзд фермерів. Я з Вінниччини, але я спілкуюся з усіма фермерами з усієї України. А от. І вони не хочуть віддати землю. Як? При таких ставках банківських, при тому, що немає агролізингу нормального, такий пальне дороге, немає міндобрив, і все одно ще хочуть. Немає нічого, а люди хочуть обробляти землю, бо це єдинственне їхнє в спасіння, тому що тільки тут вони можуть заробити гроші. Це оптимістично. Наші фермери – мілкі і середні. Можна я закінчу? Так от, ось ці внутрішні олігархи – це мілкі воришки, грубо говоря. Ось ці крупні, вони там в 100 разів, як говориться, сильніше, ніж мілкі. А мілкі, вони звикли договарюватися, постійно договарюватися з усіма, з владою договарюватися, з зовнішнім управлінням договарюватися. Вони намагаються договоритися і зараз. Але вони чомусь не осознають, що каждый год, каждое десятилетие, когда они договариваются, они все равно теряют свои активы. И вместо того, чтобы им договариваться, им просто нужно укрепить внутри свою страну. Может быть, помочь даже власти, ведь внутренние олигархи, они же ставят власть в Украине, они же там дают деньги на выборы, дают на президентские выборы деньги, дают деньги на парламентские выборы, дают деньги на местные выборы. В том анекдоте, я тебя кормил, я тебя поил, я тебя и танцевать буду. Я обучаюсь, зараз перервемся, у нас телефонный звеночек, потом продолжим. Я потом закончу, можно? Зараз телефонный звеночек. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер. Будь ласка, ваше запитание. Я звоню из Донецкой области, именно с Доны. Разграничения, там, где идет каждый день война, и даже вот сегодня и сейчас у нас стреляют, бьют нас. У меня такой к вам вопрос.
когда в вашей студии будут приходить народные депутаты? И глядя нам, глазам и избирателям, будут честно отвечать на наш вопрос. Вы знаете, до каких пор они будут принимать такие вопросы о продаже земли, о легализации проституции, игорного бизнеса и всяких прочих таких, которые людям простым, они не нужны, эти законы. Дякую. Давайте что-нибудь доброе для людей. Я запитання до мене. Я зараз дам можливість і гостям відрефлексувати, але мушу вам сказати, що ми весь час запрошуємо народних депутатів. Але зараз, от як наші гості тепер в студії сказали, говоримо про олігархів. Кожен олігарх має свою так звану фракцію. І ви розумієте, соросята, вони є рівномірно представлені і в ОПЗЖ, і в там і в фракції «Слуга народу» чи в «Голосі». Так само є фракція, називаємо так, лагідно називають група Бені, є група Ахметова. І, власне, проблема в тому, що для олігарха це влада – це як інструмент збагачення. І проблема в тому, що вони визначили тільки спікерів, хто має право ходити на ефіри. Їх дуже обмаль, ці спікери, бо тому що цей склад парламенту низький, як ніколи, і ви знаєте самі прекрасніше за мене, що депутатів, кандидатів депутати цього разу в цьому скликанні набирали, грубо кажучи, по оголошеннях. Уявіть собі ситуацію Богуслаєва, так, величина Богуслаєва, так, Мотор Січ, і весільний фотограф в нього вирвав під брендом зелених, так. Тому я мушу вам від себе сказати, ми запрошуємо. Мені самому було б набагато цікавіше дискутувати з депутатами, бо депутати, на відміну від політекспертів, вони приймають рішення. Але, ну, не знаю, можливо, вони бояться, власне, телефони дзвінків, за лінії розмежування або з так званої сірої зони, бо ми єдиний телеканал, який в супутнику є, є в супутниковому пакеті, і ми не боїмося пускати вас в ефір, щоб ви розказали правду. Будь ласка, я би казав, щоб ми тему трошки перервали по землі, а от, власне, відповість... Я хочу просто зрительниця, я хочу сказати, що ці депутати, вони не приймають рішення. От ми з Олександром, от з понедельника, у нас, мабуть, кожен час ефіри по телеканалам, да? Ви парою працюєте, так? Ні, ну просто Олександр, эксперты. У нас Народный союз, у нас громадская организация, у нас очень много организаций, и у нас будущая политическая партия, политическая сила, которая, надеюсь, спасет Украину. Так вот, мы каждый день, каждый час на эфирах. И то, что мы говорим, то, что мы обращаемся, кстати, к депутатам и к власти, это дает нам больше эффект, чем вы бы общались здесь с депутатом, который себе не принадлежит. Правильно сказал господин ведущий, что эти люди, они принадлежат олигархам. А нам нужно депутаты, которые будут принадлежать народу Украины, которые будут слышать народ Украины, которые будут... Продається, за перепрошую, якщо є така частина народу, яких легко обдурити якимось сітілайтом дешевеньким, бікбордом, кількома кілограми гречки. Ну, не знаю, є якісь, але на самом деле наш народ понимает, что происходит. Люди понимают... Кожним разом все гірше, гірше склад Верховної Ради. Люди понимают, как... Люди, значит, голосовали за Зеленского в этот раз. Вот Зеленский, как вы сказали, там по объявлению брал депутатов. Если бы вы пригласили депутатов, которые, кстати, не ходят, действительно, вы сказали, что там есть список очень короткий, там максимум 5-10 человек, которые ходят на эфиры, которые спикеры, потому что другие даже разговаривать не умеют. Вот. Так вот эти люди, они бы вам не ответили, потому что они на самом деле, это не игроки, это не те люди, которые принимают решения. Это просто пешки, которым говорят, дают бумажку, они с ней идут, подписывают, голосуют, они же голосуют даже, они же голосуют по смс-ке, понимаете? Я думаю, вы полностью ответили, дозвонился, а у нас есть еще один телефонный звонок. А потім, Павло Олександр, вам надам слово. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір, ваше запитання, не мовчіть. Моє запитання таке, риторичне. Дивіться, земля – це власність народу, держави. А буде продавати громади і взагалі розподілено. Ті, хто селянам, поїжджі надавали. Ваучери розподіляли на всіх. І хто в селі, хто в городі. А ось ті, хто в городі, землі не розподіляли, хто її буде продавати. То яка це справедливість взагалі. Я хотів подякувати цьому молодому чоловіку за те, що він прав. Дякую, зараз я якраз йому надам слово. Але з іншого боку, дивіться, ви сказали дуже цікаву таку дилему, яка прослідковується і, власне, яка вносить сумбур в самому навіть народі. Бо тому що міський житель, він, на відміну від сільського жителя, який не є власником землі, бо земля не є товаром, він може продати свою квартиру, кудись переїхати.
в селі трошки інше, але в тій ситуації то трошки інше, бо були колгоспи, а були радгоспи. І, власне, за земель радгоспів, а це, як правило, вони зараз гарно обробляються, вони це найкращі землі, бо це і науково-дослідні інститути їх мали, академії наук, власне, в землях радгоспу досі землі навіть не розпайовані. Спасибо за довірення первично для гостя. А що я хочу сказати? У нас чиновники, да, новопришедшие, они не то чтобы заблуждаются, они отрабатывают, действительно, как говорила Ирина, чужие деньги олигархические. Но они делают глубокую ошибку, когда они говорят, что земля – это товар. Земля – это в первую очередь средство производства, которое может давать неоднократно, много раз товар, который может приносить деньги людям и государству. Они говорят, что они хотят воплотить право распоряжаться землей. Никто не против. Если есть у нас количество населения, которое хочет продать свои паи, ему нужно предоставить это право. И мы не против. Но при этом не нарушая Конституцию, потому что земля Украины принадлежит народу Украины. Что у нас представляет собой, что, какой орган у нас представляет народ Александр, Украины? Ну вы эксперт, государство. Вы знаете, что немає в нас земли вільної. По суті, же земля давно уже выкуплена и вона вже є товаром. Другі лише це не узаконено. Я об этом и говорю. Поэтому, если кто-то хочет продать свой пай, он должен его продать государству в первую очередь. Если, и оно тогда остается в собственности народа. Если у нас земля в незаконном пользовании, государство обязано его вернуть обратно народу. То есть угоди, нотариально заверенные. Но если, Руслан, если оно незаконно, стало быть, эти угоды можно юридически прервать. Знаете, все-таки нотариус в райцентре. Понимаю, но государственные органы власти на местах должны этим заниматься. Если государство – это комитет обслуживания народа. Но если у нас строят государство как комитет обслуживания капитала, либеральное, либертарианское, еще какое-то, то, разумеется, мы этого платить не можем. Поэтому к власти должны приходить государственники в первую очередь. Дякую, а мы идем далее. За півроку рік припинення вогню на всій лінії фронту, міжнародна поліцейська місія, початок роззброєння, створення умов для деокупації. Далі вибори на звільнених територіях Донбасу і повернення Криму. Це пункти плану з деокупації українських територій, який сьогодні представила, не повірите, хто партія «Голос». «Голос» подав свій голос нарешті. Свою стратегію вони назвали «холодною», тобто без гарячої фази війни і з виваженим підходом. «Голосі» наголошують, що над розробкою плану працювали фахівці різних напрямків. Тепер ці пропозиції політична сила готова надати як чинній владі, так і партнерам Сполучених Штатів, Франції і Німеччини. По будь-якому плані, особливо, коли йдеться про таку чутливу історію, як війна, її зупинення, перемога, відновлення реінтеграції, відновлення суверенітету українських територій, тут треба уникати двох крайнощів. Робити різкі кроки, коли можна пройти точку неповернення, і це призведе до невиправних наслідків, або нічого не робити, сподіваюся на те, що обставини самі по собі складуться таким чином, що воно розв'яжеться якось саме по собі. Умовно кажучи, піде чи помре Путін, або там прийде якийсь, умовно кажучи, розумний президент Сполучених Штатів, який напише за нас нашу програму і примусить Росію звільнити окуповані території. Такого не відбувається. Від впевненості у власних силах, від вміння нав'язувати порядок денний, залежить, власне, здебільшого наша перемога. Тому що, ще раз підкреслюю, це війна. Кінцем війни завжди є перемога. А під перемогою ми розуміємо те, про що я говорив. Повернення людей і територій, повернення територіальної цілісності суверенітету. Я завжди дві ці речі пов'язую, тому що Мінські угоди, як би хто до них не ставився, вони теоретично обіцяють нам повернення, відновлення територіальної цілісності з фактичним позбавленням суверенітету частини території. Ну, скажімо, так собі подали голос. В нас є телефонний дзвіночок, потім ви продовжите. Добрий вечір, ви прямому ефірі. Добрий вечір. Я б хотіла задати питання, чи є в нас хоч одна фракція вільна від п'ятої колони? Я завжди думала, що жінки – це ті люди, які за мир, але за землю, за наших людей. Але коли я дивлюся і слухаю, наприклад, Галину Янченко чи Шуляк і інших, то я
я думаю, хіба не розуміють наші люди, що це п'ята колона? Дякую. Ну, п'ята колона, вона взагалі-то трошки по-іншому звучить. То вона не це не прив'язується до фемінізму і до гендерних цих всіх нерівностей, що це обов'язково жінки п'ята колона. Але з вами погоджуюся, що часто розпалюючими війни, як не дивно, є жінки, які мали би, згідно природа кожний місяць вам нагадує, що ви маєте дарувати життя, а не закликати до того, щоб хтось життя забрав. Все ж таки повертаємося до нашої теми обговорення. Голос, який подав голос. Да, кстати, телезрительница очень правильно сказала по поводу женского состава «Слуги народа», потому что, во-первых, это единственные спикеры, которые ходят практически на все телешоу, да, а во-вторых, действительно, если их послушать, то они же хотят распродать землю, они хотят там, ну, за то, что, за вот эти вот варварские правки, да, за то, чтобы наш, за план ОС, чтобы верхний слой забираем земельный, значит, как в 41-м, да, Гитлер, дальше отменяем там особые тени земли, разрешаем иностранцам продавать землю, за то, чтобы ввозили пестициды, то что это за женщина, что это за берегини вообще, действительно, вот эти вот Галины там и прочие там, вот женщина перечислила, молодец, правильно. Потому что жінка – це берегиня. И действительно, они должны думать о том, как закончить войну. И почему бы нам не следовать Минским соглашениям? Почему бы нам не… Ну, власне, ми ж побачили з вами різницю в чому. Вони хитро сказали. Вони буцімто, вони заперечують Мінські угоди. Угу. Ну, заперечують Мінські угоди. Якщо слідувати соглашення в нормандському форматі, французькому комюніке, і якщо б нормандська зустріч зайшла вже весною, ми б вже зробили б колосальну продвіжку на Донбасі. Да? І десь вже к літу ми б завершили цей конфлікт, завершили б війну на Донбасі. Тому що вона всім надоїла. Я була на Мюнхенській конференції по безпеці. Практично всі лідери государств говорили о том, що хватить, пора прекращати війну на Донбасі. Нам не нужен этот конфликт в Украине. Европа, мы хотим иметь взаимоотношения с Российской Федерацией, укрепить. Вот, мы хотим экономические взаимоотношения, значит, финансовые. Мы хотим единое торговое пространство от Владивостока до Лиссабона. И Дональд Трамп говорил о том, что он хочет наладить отношения с Российской Федерацией. Всем уже надоели эти санкции. И мы, как украинцы, хотим мира, понимаете? А наши власти никак не могут, понимаете, разобраться, кто главнее, курица или яйцо. Да хватит уже, давайте уже заканчивать дякую, эту войну. Дякую, дякую. Повертаємося все ж таки до теми пропозиції голосу. Там є чітко навіть розгадати, де рік. Одним словом, це на 7 років план. Я взагалі підозрюю, що через 7 років 100% мешканців тимчасово непідконтрольної території вже будуть мати російське громадянство, російські паспорти. Але, в будь-якому разі, це піар чи це дійсно вболівання за державницькі інтереси? Та яке вболівання може бути у фракції, яка всецело принадлежить Томашу Фіалу і Джорджу Соросу? Тобто внутрішнім структурам, які... 20 депутатів? 20 депутатів, так. Це голос Сороса його називають негласно. Тобто всі прекрасно знають, хто спонсорував цю фракцію, хто її викормив, хто її створив і для чого. Це запасна фракція. Якщо буде розкол в «Слуги народу», якщо там з'являться здравомислюючі депутати, які не захочуть антинародні реформи робити, то голос одразу їх замінить. То есть это запасная фракция, которая сейчас не там и не там. То есть они ведут монобольшинство? Нет, голосовать будут так, как надо. То есть входить они могут не входить, но голосовать будут за те реформы, которые выгодны внешнему капиталу. Так, депутаты-бизнесмены из депутатских групп, так? Конечно. Поэтому то, что они предлагают, чистой воды пиар. Не знаю, на кого он рассчитан. Из выступлений я не услышал ни одной конкретики. Вроде Минские соглашения, но с другой стороны, они мы потеряем суверенитет. О чем речь? Эти люди, не понимая фундаментальных законов по политологии, как минимум, юриспруденции, они очень сильно заверяют, что если мы выполним Минское соглашение, мы получим федерализацию. Я спрашиваю у них, как вы это видите, где прописано в Минских соглашениях федерализация? Они объясняют, ну, дескать, это же особый статус там, для частей Донбасса. Я говорю, это может быть автономия. Вони кажуть, так це ж федералізація. Пане Олександре, я хотів би просто, щоб уточнення невеличке, верніше, від вас почути, до вашої, бо тому що кілька днів тому на південній Галявині біля Білого дому
пан Трамп, відлітаючи в Індію, сказав, що нехай Україна і Росія домовляться нарешті, це буде краще для всього світу. І в даній ситуації, скажімо, ви говорите про голос Сороса, ну чи як їх називають, фракція «Голос». І в даній ситуації, може, це якраз і є зміни в геополітичних розкладах, бо ми всі знаємо, що Україна має серйозні проблеми з суб'єктністю. Это очень важный вопрос вы подняли касательно геополитики, потому что изначально проблема Донбасса – это геополитический аспект. Изначально это конфликт между Штатами и Российской Федерацией. Изначально Майдан был. То есть что было, да, в первую очередь? Был Майдан. Евроассоциация. Есть, да, Евроассоциация. Это что было? Яку никто, наверное, не читал. Во-первых, не читал, и никто нас… Так Азаров сказал, что, ребята, экономически нам туда идти нельзя, получим разруху. Получили разруху? Получили разруху. Все умные люди это понимали. То есть, что такое Майдан был? Переориентация Украины, разрыв связей с Российской Федерацией, втягивание Российской Федерации как следствие в конфликт, введение санкций, раскачивание внутри Российской Федерации ситуации посредством, кстати, тех же фондов Сороса, которых в 2015 году выдворили оттуда, потому что понимали, чем они там занимаются. И таким образом нужно было для них сделать российскую власть более покладистой для того, чтобы использовать Россию против возрастающего влияния Китая. Поэтому сейчас, когда с 2018 года все расклады изменились, Российская Федерация настолько укрепилась, что является сейчас одной из самых сильных армий в мире. Они получили возможность военным методом контролировать периферии континентов и другие континенты. Это я касательно гипервооружения говорю, гиперзвукового вооружения. Американцы, кстати, потеряли сегодня даже свое преимущество во флоте, потому что Россия сегодня... Первый раз запустила гипер... Нет, это очень важный момент. Сначала все говорили, что это неправда и пиар, но потом советники Трампа сказали, что, дескать, давайте, может, мы подпишем ограничения по гиперзвуковому вооружению. Вряд ли бы они на такие разговоры пошли, если был бы пиар. Один маленький момент. Сегодня сказали, что запустили впервые цирконы, это гиперзвуковые ракеты, с кораблей. Уже не только самолеты, но и с кораблей. Это говорит о том, что Америка потеряла преимущество и во флоте. Поэтому геополитические расклады не то, що міняється, а не повністю змінюється. Я пацифіст, я взагалі не прихильник військового вирішення політичних і економічних проблем. Кожна війна має економічне, так би мовити, підґрунтя. Ну, в даній ситуації, я би, у вас буквально одна хвилина, от, власне, як жінка, ви гарно сказали, оце берегиня. Як ви дивитеся на оці всі чоловічі розборки, які по суті, переслідують бажання заробити чи там стати, ну, грубо кажучи, мужики міряються, а від цього страждають всі мирні люди, в тому числі і ви, як жінки? Нет, ну мы не как женки страдаем, страдает наша страна. Мы должны понимать, прежде всего, где мы находимся. Да, какая, как говорится, геополитическая точка, где мы, где наша геолокация. Да? И мы должны понимать, что мы не Украина и центр Вселенной, а что мы находимся в глобальном мире, что мы должны подстраиваться под те процессы, которые происходят в глобальном мире. Вот еще раз говорю, вот миссия ОБСЕ также была. Там было 57 стран участниц. Говорили все про свои проблемы. Опять же, Мюнхенская конференция. Говорили все о том, что Китай сейчас... Вы мне нагадали, знаете, как раз той анекдот про неуловимого Джо. Нет, а что он неуловимый, бо он никому не потребен? Можно я закончу? Вот говорили о том, что Китай – это мировая угроза, о том, что самые сильные страны – Китай, Америка, Соединенные Штаты, Америки, Российская Федерация. Мы – Украина. Мы должны понимать, где мы находимся, и должны понимать, что мы должны закончить войну. Дякуем. И возобновить свои экономические связи. Дякую. У нас на завершение дуже, як то кажуть, пасочка, квіточка на тортику. Будь ласка, наступна тема. Завершальна. Колишній народний депутат Михайло Гаврилюк опановує нову професію. Він тепер працює таксистом у Києві. Першою про це написала користувачка Фейсбук Алла Желізняк, яка була пасажиркою екс-нардепа і пізнала його. Журналісти поцікавили у самого козака Гаврилюка, чи це правда. Він сказав, цитую, «Так, я працюю таксистом, зараз живу як усі, повернувся до звичайного темпу життя і дуже цьому радий». Кінець цитати. Нагадаю, родина колишнього народного депутата будує триповерхову хату в селищі Нижній Березіна Івано-Франківщині, там 550 квадратних метрів. Сам Гаврилюк, коли журналісти розповіли про його майно, повідомив, що просто вдало одружився. Я пропоную це вже на завершення не обговорювати, це, так би мовити, більшість людей буде зловтішатися, о, нехай депутат поживе, як всі прості люди, а мені, наприклад, приємно, як журналісту, політичному журналісту, що єдиний депутат, який показав, що можна повернутися до нормального життя і можна
навіть пожалкувати, що деколи досягнув такої межі компетенції, за яку тобі просто не виходити, а просто вернутися назад для своєї звичної ритм життя. Отож, час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були громадський діяч Ірина Паламар та політолог Олександр Лазарєв. Дякую їм за розмову. Спасибо. Через коротку паузу ми повернемося до ефіру. Тож, дочекайтеся.